Отче провінціали Доброславе, отче діаконе Матвіє, дорогі брати і сестри, нехай Господь обдарує нас миром. Ми зібрались сьогодні, в цей суботній вечір, тут в храмі, щоб, переживаючи наші рекольекції, також і почути це слово, яке сьогодні особливо доторкається до динаміки нашого серця. Ця коротенька притча, яку сьогодні Ісус з Євангелія від Луки дає нам як дар, дар молитви, але теж показує нам в певному сенсі теж наше серце. Образ цього храму, так як чуємо, що два чоловіки піднялися до храму. Цей храм – це образ нашого серця. І ці два чоловіки, які піднялися, це також якби дві сторони нашого серця, які в нашому житті бувають. Варто придивитися теж, що ця ситуація показує нам, як Бог прагне, щоб ця наша молитва серця, цей храм Святого Духа, який ми носимо в собі, щоб була насправді глибока. Придивімося більш докладніше, що відбувається. Отже, два чоловіки піднялися, і один і другий молиться до Господа. Перший з них – фарисей. Фарисей – це людина, яка прекрасно знає закон, прекрасно знає молитви, людина, яка має прекрасне знання духовного життя. Це той, який інших навчає, який є прикладом, який завжди був таким віднесенням. Кожен, хто дивився на фарисея, він з нього брав приклад, як правильно молитися, в який час молитися, скільки молитися. І тут, власне, невипадково Ісус ставить цього фарисея, аби показати, як виглядає молитва його. Цей фарисей, коли починає молитися, починає від цікавого такого слова. «Боже, дякую тобі, що я не такий, я не є, як інші люди». І починає перераховувати. Коли читаємо книгу «Виходу», 3 розділ, 14 вірш, коли Мойсей там, на пустині, зустрічає в цьому палаючому кущі, про що ми вчора з чоловіками і з деякими з вами, сестрами, розважали, то бачимо, що там Бог, коли представляється Мойсеєві, каже «Я є». Російський переклад каже «Я є сущий», «Я існуючий». А фарисей починає молитися «Господи, дякую тобі, що я не такий, я не є, як інші». Тобто відразу, на самому початку, він якби перекреслює все те, що в ньому є Боже. «Я не є». Господь говорить «Я є», і те все, що Боже, воно в нас існує, воно є. А він це перекреслює. Подивимось, чому. Тому що він починає себе відразу порівнювати. І одночасно відразу себе вивищує. З різними грабіжниками, несправедливими, перелюбниками, а навіть з оцим мицарем, який там також перебуває якраз в цей самий час в цьому храмі, який теж молиться. Отже, цей дух порівняння, він ніколи не є християнський. Цей дух порівняння, він, напевно, є відразу походження від злого духа. І кожним разом, коли починаєш молитися, коли стаєш перед Богом, коли починаєш порівнювати себе з кимось, відразу будь свідомий того, що це вже не є молитва. Часто буває так, що ми дивимося на когось, відчуваємо, що щось не так в нашому житті, щось не так йде, що ми не живемо так глибоко, як би могли жити, що наше життя не є вповні християнське, що ми навіть не знаємо заповіді, не те, що ними не живемо. Дуже часто буває так, що ми навіть тих 10 заповідей не знаємо. Та може спочатку там десь там на катехезу хтось ходить, то треба до миропомазання треба здати екзамен, то треба вивчити там перед вінчанням і катехези, треба щось там підвчитися, але потім в житті все випаровує. І тут якби Бог хоче показати нам, що, але ми бачучи, що в житті нашому не вистачає цього християнського духу, то ми дивимося на інших, на когось там, хто живе поруч з нами і собі думаємо, а не так ще погано зі мною, бо там є гірший. Колись, пробуючи допомогти одному чоловікові, який мав проблеми з алкоголем, який випивав майже кожного дня,
І я йому кажу, знаєш, ти вже маєш проблеми з алкоголем, це вже пахне алкоголізмом. А він каже, ні, я не алкоголік. Я тільки випиваю, от той Петя алкоголік, Вася алкоголік, я ні. Я тільки випиваю з ними. Вони алкоголіки, я ні. Але після якогось часу він сам признав, я алкоголік, я потребую лікування, поможіть мені. І тільки тоді, коли він признався до того, що він є алкоголіком, це є перший крок в лікуванні, в терапії. І це вже є виходження, це вже він став на поріг, з якого можна вийти і стати вільним, поволі дойти до сухого стану. Якби Бог хоче нам показати сьогодні, що до того моменту, поки ми не побачимо своєї гріховності, не станемо в правді, ми не зможемо ніколи відчути в собі такої глибокої потреби Божого зцілення. Наші знання, наш досвід, життєвий досвід, християнський досвід, наші певні навики, молитовні навики, які ми маємо, вони повинні нам допомагати входити в глибину християнського життя. А як же часто вони бувають для нас, знаєте, таким звичайним навиком. Ми молимося устами, але серцем є зовсім при чомусь іншому. Ми є на молитві, ми можемо бути навіть в костьолі, можемо вдома відкрити собі навіть молитовник, чи Біблію, чи взяти розарій в руки. Але чи насправді ми молимося? Чи насправді це є молитва? Варто собі це питання поставити сьогодні. І отже, цей фарисей молиться, але потім навіть коли вже хоче себе ще більше перед собою так виправдати, то він починає порівнювати себе навіть з тим митником і каже, дякую тобі, Боже, що я не такий, як цей митник. І отже, це показує нам сьогодні, що в нашому житті це порівняння, воно дуже часто веде до осуду. Повірте мені, що найбільшу рану, яку ми робимо ближньому, ми робимо язиком. Навіть інколи ножем чи чимось іншим ми не можемо так зранити, як ранимо язиком. Ці всі наші осуди, якісь там розмови, сплетні, це завжди для нас є спокуса, щоб себе оправдати, а показати іншого, що той хтось інший є гірший, більш грішний, а я не такий поганий ще. І в цьому всьому є прихована одна велика небезпека, яка називається гординя. Недаром в катехізмі католицької церкви гординя стоїть на першому місці. Не випадково. Тому що гординя – це є найгірший гріх. Найгірший гріх, який може бути. Тому що цей гріх гордині ми не помічаємо. Коли ми входимо вже в інші гріхи, це вже наслідки гордині. Але гординя появляється дуже так несподівано, і ми її не відчуваємо, а потім вже бачимо, що через цю гординю диявол починає нами маніпулювати так, як хоче. І коли тільки бачиш, що в тебе появляються спокуси осуджування когось, оцінювання, критикування, промовлювання якихось різних речей, чи там якісь переношування якісь різної інформації про когось, це вже для тебе знак, що десь в твоєму серці вкралася гординя. Гординя, це образно можна собі представити, знаєте, маємо кошик з яблуками, які зберігаємо собі на зиму, щоб протягом зими мати свої яблука, не якісь там штучні, тільки свої, свого саду чи там здачі. І ті яблука, це звичайно треба передивитися. Бо якщо так їх залишити на зиму, десь там на якомусь з них є гниль. І ця гниль, вона дуже швидко розповсюджується. Якщо своєчасно це яблуко з гниллю дістати, ще можна його врятувати, ще з нього щось зробити, або компот, або спекти щось. Але якщо так залишити, то ця гниль, вона всі ці яблука заразить. І так насправді цілий кошик буде вже до нічого непридатний, тільки викинути. І власне так відбувається в нашому серці, що коли появляється ця гниль, гординя, вона спочатку є маленькою, але дуже швидко, ми навіть це не помічаємо, може охопити повністю наше серце. І тоді ми відчуваємо, що в нашому житті щось не так. Ми молимося, ходимо до костьола, ми хочемо молитися розарієм чи читати Святе Писання, а воно не йде.
не відчуваємо якісь, що нас щось блокує. Це, власне, є гординя. Цей другий митник, грішник, це цікаве, що він стоїть далеко. Як говорить нам грецький текст, що він стояв десь там при виході, біля воріт, біля брами. Оці церкви кажуть, що брамою раю є Марія. Сьогодні, якби Господь нам в цей день суботній, в якому ми особливо вшановуємо Марію, хоче показати, що цей грішник, цей митник, який навіть не боїться піднести очі, бо відчуває свою провину, стоїть близько Марії, близько цих воріт. І він не порівнює, він не є зосереджений на собі, він тільки одне, прагне Божого милосердя. Фарисей молиться до себе, має одного ідола, і тим ідолом є з великої букви «Я». А цей митник відчуває, що він потребує зцілення Божого. Він бачить, що він сам не в змозі споратись з тим всім, що в його житті трапилось. Він відчуває, що він потребує лікаря. І цим лікарем є Бог, його милосердя, його пробачення, його очищення, його благодать. Якщо подивитися глибше, звідки це взялося, підемо до книги «Буття». Коли читаємо книгу «Буття» в другому розділі, то чуємо, що коли Бог створює рай, то всередині цього раю є дерево життя. А десь там на периферії дерево пізнання добра і зла, з якого Бог сказав, щоб Адам і Єва не споживали плоду. Там немає мови про яблуко. Вона завжди асоціюється з яблуком. Тільки щоб не споживали. Але коли в третьому розділі книги «Буття» ми читаємо і йде мова про те, що диявол вже починає розмовляти з Євою, цей вуж, образ диявола, вуж, починає спілкуватися, діалог, то чомусь Єва каже, що це дерево, яке посередині саду пізнання добра і зла, і ми знову не можемо їсти плоду. Тобто для Єви в центрі її серця, її бачення не є дерево життя, але те, яке є на периферії. Тобто для Єви цей центр якось змістився. Щось десь змінилося. І, власне, це нам показує, що сьогодні дуже часто через невходження в цю глибину духовного життя, в глибину молитви, базуючи тільки на цій поверхні, ми можемо так, як ця Єва, жити якимось таким поверхнім розумінням. І тут диявол до нас, як цей вуж, дуже швидко підходить, починає з нами дискутувати. І ми завжди в такій дискусії, в такому діалозі є в програші. Ми завжди без Божої благодаті є так зманіпульовані, так обмануті, що ми навіть не помічаємо цього, як ми стаємо вже невільниками його. Як ми стаємо вже закрученими в ці його якісь різні підходи, в цій брехні, які він нам пропонує. І тут варто собі усвідомити, грішник, митар стоїть біля воріт, біля Марії. Цей фарисей, який сам себе прославляє, сам собі читає таку лаудацію, дякую тобі, Боже, що я такий чудовий. Ми, як сьогодні з дітьми мали, о 13-й службі, тоді діти казали, я такий класний, я такий гарний, я такий мудрий. Це синоніми цього, власне, що він там говорить, тільки такий сучасний, крутий. Це діти так казали сьогодні. Але це відображує те, що цей фарисей про себе думає. І, власне, це сьогодні нам показує, що так, як ця Єва, яка теж по-своєму бачила це дерево, мала свій центр. І цим центром є людина. Дуже часто ми в своєму житті ставимо в центрі самих себе. Нам здається, що все крутиться навкруг нас, що ми таким пупком світу. І все залежить від нас. Якщо я себе добре почуваю, то значить всім повинно бути добре. Бог сьогодні хоче нам показати цю глибину молитви. Хоче нас провадити до того, щоб ми ніколи не зупинялися. Незважаючи на те, скільки ми знаємо, незважаючи на те, скільки ми маємо досвіду, незважаючи на те, який ми маємо за собою вже пройдений шлях, щоб ми завжди прагнули
більше і більше пізнавати Бога. Справжнє духовне життя є лише тоді, коли ми відчуваємо постійно голод Бога. Коли ми відчуваємо, що мені не вистачає Бога. Коли я відчуваю, що моє серце є постійно спрагле. Подивіться, як цікаво, що коли святий Франциск, як наслідок молитви, плід молитви, отримав стигмати на лаверні, там молився, так молився, не молився до себе, хоча вже всі вважали за життя його святим. Брати, всі люди, які Франциска зустрічали, вважали, бачили цю святість. Але він молився і так вдивлявся в цього Ісуса, так адорував цього Ісуса, так близько був з цим Ісусом, що отримав на своєму тілі ці стигмати, рани Ісуса Христа. На руках, на ногах, пробитий бік. І коли він з тими ранами повернувся до братів, вже ослаблений стражданням, укріплений духом, він казав, я є найбільший з грішників, хоча всі бачили святість. Я є найбільший з грішників. І це показує неймовірну покору. В духовному житті є так, брати і сестри, що коли ми далеко від Бога, то ми в темряві. Можна образно собі уявити Бог як такий світильник, фонар на вулиці. І коли я далеко від цього фонаря, то як би я там не був вдягнутий, в цій темряві воно все однотонне. Але чим ближче я підходжу, то тоді в світлі видно, що це є фіолетове, це золоте, це є біле. Але коли я підійду ще ближче до світла, то виявляється, що це вже не таке біле, воно більше жовте, кремове. А якщо я вже зовсім близько підійду і просто подивлюсь тут, а виявляється, що треба вже його прати, бо воно вже не таке чисте. А в темряві воно все одно, все гарне. І то, власне, тому і ми боїмося входити в ту глибину молитви. Бо коли ми входимо в це світло, то в ньому все видно. Але в цьому і суть духовної динаміки, зростання. Що коли входиш в це, Бог тобі показує твої недостатки, твої слабості. Але Бог ніколи в центрі Біблії, в центрі духовного життя не ставить гріх. Завжди Бог в центрі нашого життя ставить свою любов. В центрі раю було дерево життя. Бог прагне нашого щастя. І тільки тоді, коли ми маємо перед Богом відкрите серце, коли рана є на людині, коли ця рана є відкрита, не забінтована, то можна її промити. Коли вона закручена, забінтована, вона ніколи не буде промита. Вона далі і далі буде нам створювати біль, і далі буде нас тривожити. І, власне, це світло, це перебування в цьому світлі показує нам правду про нас. Слово виразно говорить, пізнайте правду, і правда визволить вас. Чого ми боїмося? Це створює певний якийсь такий страх. І цього не треба боятися. Це і є ця покора цього митника, грішника. Боже, будь милосердний до мене грішного. Подивіться, які цікаві сьогодні маємо в наш час приклади святості. Мати Тереза з Калькути, блаженна. Наш час. Цих людей більшість з вас могла бачити, чи на екранах своїх телевізорів, чути про них. Ці люди, основною їхньою рисою, їхньої святості було смирення. Вони не були проголошені церквою тому, що вони невідомо, що створили, чи як там працювали, чи як там служили. Тільки основною рисою їхнього життя мати Терези, святого Яна Павла ІІ, було смирення. І це сьогодні дорога до святості. І завжди, власне, коли немає гордині, коли Бог нас цілює від гордині, приходить смирення. І це смирення показує нам правду про нас. І тоді серце наше починає жити. Тоді ми починаємо насправді відчувати, як Бог діє, і починаємо відчувати, що наше життя приносить плоди, що ці плоди, вони реально є для нас всіх такою радістю. Як говорить нам послання до Галатів в 6 розділі, 22 вірш. Це варто собі усвідомити, дивлячись на своє життя. Які плоди сьогодні життя, моє життя приносить? А плід духа, плід серця є любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість,
на тих, хто не має закону, ті, що є Ісус Христос, розп'яте тіло з його пристрастями та пожадливостями. Цим словом Бог як нам показує, які плоди наше життя може приносити. Все залежить від нас, як ми молимося і з яким серцем молимося. Амінь.